бачите? Просто бот постанову вихід. Отже, вітаю вас у новому відео. На цей раз ви побачите, як я буду змагатися у локальному змаганні на скеледромі КПІ «Скала». Це студентська організація, яка розташовується на території університету. Люди зібралися, зробили маленький скеледромчик і тепер час від часу проводять круті івенти. Ось ви вже можете побачити, як я почав проходити білі траси, знищувати їх. Всього на змаганні 25 трас з складністю від 1 до 7А. І можна було спробувати абсолютно все та перевірити свої сили. Чудовий шанс перевірити свої можливості, адже з таким форматом в тебе є обмежений час на те, щоб видати все, що в тебе є. І пролізти настільки багато, наскільки ти зможеш. Все тільки в твоїх руках і залежить тільки від тебе. Також я впевнений, що це чудовий варіант дивитися на свій прогрес, адже якщо кожні 3-4 місяці ходити на змагання, ти зрозумієш і відчуєш, наскільки ти покращився або, можливо, погіршився як скелелаз. Не бійтеся ходити на змагання, навіть якщо ви не хочете стати професійним скелелазом, це просто чудовий досвід. Так, ну і поки я розповідав вам вступні слова, я проліз вже всі білі траси і перейшов до жовтих та навіть до зелених. Я вирішив не чекати, поки сектор з рештою жовтих трас звільниться, бо там була купа людей, і вирішив відразу після першої жовтої полізти на зелену по таким синім зачепам. В цьому скеледромі мені подобається те, що тут багато можливостей використати кут стінки, рельєф, все так накручено, що в тебе є багато варіантів для креативу. Пізніше в цьому відео ви побачите, як я зламав кілька болдерів та проліз їх незадуманим шляхом. Так, ну а далі ще одна зелена траса по таким помаранчевим зачепам, доволі проста. Там справа навіть є зачепа під ногу, яку я не використав. Мені просто вистачило зросту і я взяв спокійно топ. Ось я і повернувся до жовтих трас. Зліва бачите годинник 18:44. У мене є часу до 20:30, аби пролізти всі маршрути, які я зможу, тому спішу пролізти все легке. Ну і кілька слів про чудовий бренд Rungne. Я користуюся їх магнезією вже більше півроку, як я казав в минулому відео, вона мене жодного разу не підводила. Також у них є класні щітки, я теж маю одну, вона чудово допомагає чистити все зайве з зачепів. Магнезія чудово лишається на шкірі та не сушить її після того, як ви її змиєте. За моїм промокодом ви отримуєте знижку 10% на вашу наступну купівлю, посилання буде в описі під відео. Так, і ось я вже прокрався на цей сектор, на якому була купа людей, тому лізу кілька трас підряд, аби зекономити час та наздогнати втрачене. Поки що розбирати тут абсолютно нічого. Траси легкі, жовті, зелені та білі – це абсолютно мій флеш-грейд. Я можу пролазити їх з першого разу спокійно з закритими очима. Але їх лишається все менше та менше, адже нагадую, на цьому змаганні всього лише 25 трас. Так, ну і переходимо до першої червоної траси, складність 6Б, стінка майже 90 градусів, тобто це слап англійською мовою. А отже, значну роль на цьому болдері грає баланс. Потрібно бути обачним, щоб його не втратити і не полетіти від болдера назад. Отут зараз буде цікавий момент, у мене рука була на зачепі, тому ногу поставити на цю зачепу я не міг. І от зараз трошечки так оп, перескочив, майже не тримаючись ні за що. І спокійно беру топ цієї 6Б, це флеш для мене з першої спроби, це змагання починається чудово. Але чим більше я пролажу, тим менше лишається трас, які я зможу зафлешити. Ця зелена траса дуже схожа на попередню жовту, майже один в один, тільки трошки менше зачепів на рельєфах і треба бути обачнішим. Так, я аж скрикнув, тому що зачепився коліном за лікоть, втратив баланс і мене просто похилило в сторону. Я ледве вирівнявся, але потім вже тримати позицію не зміг. Тому перепролазимо, і ось перша траса, яку я не зафлешив. І повірте мені, не остання. Отут трошки далі поставив руку, місця для ноги вистачило і спокійно беру топ, ще одна 6Б для мене в залік. Так, ну і повертаємося трошечки до зелених. Нарешті цей сектор знову звільнився, тут була купа людей. Можу все-таки пролізти траси, які я не проліз на ньому. І ось обіцяна траса, на якій я зламав бету. Проліз її незадуманим шляхом. Як ви можете бачити, зліва від мене є ще рельєф, зачепа і мізер на помаранчевому рельєфі. Але це все я не використав, вирішив відразу полізти просто вгору.
Так, іноді мій зріст трошки дозволяє мені скоротити маршрути. Так, ще одна зелена траса по таким жовтим щіпкам. Отут крутий рух з перестановкою ніг. Ну і в принципі ці зачепи на даному етапі для мене майже як хапани, тому спокійно беру топ. От, а ця зелена траса була все-таки більш складною, ніж попередні. Тут такий кампус на початку, коли нема куди поставити ноги, але після цього також вже йде долаз. Просто береш топ, без проблем, воно все чудово тримає. Так, і це була остання зелена траса, лишилися лише червоні, сині та чорні. Переходимо на таку червону трасу по чорним зачепам, вона класно затиснена між двох стінок. І мені дуже подобається, коли є така варіативність. І оцей рух, де прям видно біцепс, коли встаєш, ось вам ще один кадр. Дуже класно на нього дивитися збоку. Тут я побачив, що під мене почала підлазити дівчинка, коли я ліз. Будь ласка, не робіть так, я звісно на неї не впав, але все може трапитись. Так, ну і поки без великих проблем. Майже всі траси, за які я берусь, я пролажу з першої і другої спроби, але отут починаються проблеми. Цей злощасний помаранчевий болдер 6B+, я на ньому впав просто безліч разів і чомусь не хотів здаватися. Витратив майже всю шкіру та моральний дух на цьому болдері. І здавалося, що нема вибору, крім як пролізти, а пролізти все не вдавалося. На даний момент на змагання лишилося всього 6 трас, які не проліз. Це 2 червоні, 2 сині та 2 чорні. 19 легших трас уже позаду, як і приблизно година лазіння, але найскладніше попереду. Так, ну і прийняв я нелегке для себе рішення відійти від помаранчевого, спробувати щось інше. В цьому також полягає складність змагань, що в тебе є обмежений час, тому варто з холодною головою подумати та можливо піти на іншу трасу, яка буде більш того стилю, як в даному випадку ця зелена, штовхаючий рух, це абсолютно моя стихія. І пролізти це буде набагато легше, ніж те, що ти пробував до цього просто півгодини. Так, в даному моменті я вже стою на зачепі, яка має зону. За це я отримую половину балів, які отримую за топ. Топ я, на жаль, не беру з першої спроби, але невеличка магія редагування. І зараз ви побачите другу спробу. Я вже встав, був готовий втриматися за топ та пролажу цю трасу. Так, ну і переходимо на першу синю трасу, складність 6C+. Я якось дуже добре її почав лізти, мені здавалося, що я все можу в даний момент. Трошечки повернулася впевненість, навіть оцей важкий рух на зону, я його зробив. Здавалося, все виглядає добре, майже приліз, просто повернись, зроби те саме і закінчи почати. Але щось пішло не так, тому тут я просто смішно падав. І, на жаль, далі результати будуть не кращими. Я так і не зміг більше взяти ту зону рукою, постійно з неї падав, тому пробуємо щось інше. Ще одна синя траса, теж оця похила стінка. І цей болдер насправді доволі складний для читання. Я так і не розібрався до кінця, як його пролізти саме в верхню частину, бо нижню я все-таки розколупав за півгодинки, а от саме верхню я так і не зрозумів. Цікавий момент, що якщо так стати на одній нозі, то дуже важко прильнути до стінки та почати цей болдер. Але якщо відразу закинути ліву, то в тебе вистачає часу і балансу, щоб перехопитися вище. Так, ну і на жовтому рельєфі є такий маленький мізер, за який можна додатково триматися. Ось я намагаюся зрозуміти, як його краще взяти. Трогаю всі зачепи, шукаю найкращі місця, аби все-таки якось просуватися в цьому болдері. Так, ну і в надії, що якимось магічним чином чорні траси будуть легші, або я зможу хоча б взяти зону на них, я переходжу на 7А+, по жовтим зачепам. Цей перший рух дуже складний, треба втриматися 2 руками на оцьому мізері, який я зараз тримаю, і закинути ліву ногу при цьому. Поки розбираюся, шукаю якісь варіанти, як підступитися, можливо якось вдасться по-іншому пролізти, адже задуманого варіанту я тоді ще не знав, і все, ти дивишся в перший раз і шукаєш найкращий для тебе варіант. Також вирішив спробувати оцю 7А, вона пішла значно краще, і стільки рухів на 7А я, мабуть, ще ніколи не робив. Ну, підозрюю, тому що вони доволі прості, і буквально 2 моменти є складних. Це взяти зону і потім взяти топ. Отут майже дотягнувся, я з неї падаю, але озираючись назад, я впевнений, що можливо за півгодинки, або якби у мене було більше часу, я би встиг взяти зону, а можливо навіть і топ, був би чудовий результат. Так, намагаюся потроху то тут, то там спробувати ці болдери, аби не навантажувати якусь одну частину тіла.
трошечки розподілити навантаження, і тут майже взяв зону, але вона така погана знизу, вся магнезія зверху, але як туди дотягнутися, поки не зрозуміло. Тут у мене вже буквально просто тунельний зір увімкнувся, я просто хочу отримати цю зону, нічого більше мені не треба. Як я і казав, за зону ви отримуєте половину балів, які отримаєте за топ. Тобто, наприклад, якщо цей болдер дає вам 90 балів за топ, за зону ви отримаєте 45. Тому зони також дуже важливі в цих змаганнях. Так, ну і ось я нарешті в контролі над зоною, я її отримав. Так як я тримався за неї і робив якийсь інший рух, це вважається, що я вже зону взяв. Повернувся до рожевої траси, пробую її ще раз. І мені здається, на тій першій спробі в мене була якась суперсила, що я цей рух спокійно так зробив, втримав лівою рукою цей щіпок, бо більше мені це не вдається, як ви бачите. Також була порада засунути ліву ногу туди між рельєфом чорним та стінкою. Був у мене ще такий варіант, щоб штовхатися двома ногами об правий чорний рельєф, можливо якось допоможе, якщо тягнути в сторону. Але пробую все, що можу, і поки нічого, на жаль, не виходить. Так, ну і важливим фактором також є шкіра на руках, я її ось перевіряю, щоб знати, скільки лишилося в мене спроб. Був ще такий варіант майже зі шпагатом. Цей варіант міг для мене виявитися робочим, але здавалося, що взагалі нереалістично втримати цю позицію. Але цей метод якийсь більш надійний і треба було хоча б раз спробувати, це те, чого мені не вистачає, рішучості пробувати інші методи, які взагалі не виглядають можливими, адже вони можуть спрацювати. На даному етапі вже просто пробую, можливо щось вдасться, можливо щось пролізу, ще якісь очки наберу та піднімуся в рейтингу. Остання спроба на цій помаранчевій трасі. Отут може здатися, що я не бачу, де права зачепа під ногу і намагаюся її знайти, але це не так. Я просто шукаю якийсь баланс, аби піднятися трошечки повище. Адже зона тримає саме зверху. Але, на жаль, такого варіанту я не знайшов, ну і час вичерпано. Я зайняв 19 місце серед аматорів, тож дякую вам за перегляд. І якщо вам подобається контент, підписуйтесь і до зустрічі!